Зменшити тарифний тягар для киян майже вдвічі. Це питання збиралися обговорити столичні депутати на сесії, адже зараз у столиці заборгованість за комунальні послуги – рекордні 7 мільярдів гривень. Тож питання тарифів та субсидій – одні з ключових, які мали б розглядати на сесії, але на порядок денний їх чомусь не винесли. Решить вопрос финансирования Киевтеплоэнерго на период летнего сезона, чтобы он приобрел газ на целый год по дешевой цене. И мы бы тогда получили цену на газ в районе где-то 100 долларов, то есть 3000 и 7300. Это почти в два раза можно уменьшить стоимость тепла и горячей воды. На сегодняшний день пока что ответа на этот вопрос нет. Европейская солидарность в минулих сессиях как раз подали звернення до Кабинета министров Украины, президента, Верховной Рады щодо субсидий. Тому що якраз в бюджеті державному не виділено коштів для того, щоб компенсувати людям, які не в змозі насправді платити такі колосальні кошти.